Вони вижили у 20-градусний мороз. 4 цуценят викинули на смітник. Ще місяць тому вони не могли самостійно їсти та пити. Шеф-редактор «Деталей» врятував малих. Спочатку забрав їх собі, потім знайшов собаку-годувальницю. Цуценята підросли, зміцніли, вже самі їдять, достатньо активні. Тепер 3 дівчинки та хлопчик шукають домівку. Якщо бажаєте собі таке щастя, телефонуйте на гарячу лінію «Деталей». Номер на екрані. Мы хотим, чтобы эта история получила счастливый финал, и чтобы щенки не оказались опять на улице в мороз, как их выкинули в коробки для обуви. Если необходимо, редакция обеспечит первым кормом, и щенки найдут все-таки своих любящих хозяев. Поки матеріал готувався до ефіру, в одного цуценяти хлопчика з'явилася хазяйка. Та ще 3 дівчинки чекають на люблячу сім'ю.